менше, аніж рік тому 112 установ по всій країні могли видавати сертифікати відповідності колісних транспортних засобів, їх частин чи обладнання. Без цього документа здійснити першу реєстрацію автомобіля чи іншої машини в Україні не можна. Сертифікат відповідності дається на всі колісні транспортні засоби, які реєструються вперше в сервісних центрах, тобто перша реєстрація на Україні. В сертифікаті зазначається, він дається перед розмитненням, і в сертифікаті зазначається марка, вид транспортного засобу, його об'єм, завод-виробник. У переліку зі 112 уповноважених органів був і Хмельницький. Щоправда, тут він зазначений Хмельницьком. Придбати або заплатити за сертифікат треба близько 1000 гривень у місцевій установі «Укрсепро» і досі можна. Однак в сервісному центрі радять цього не робити. Ця організація по сьогоднішній день здійснює сертифікаційну діяльність, але їхні сертифікати не можуть прийматись до розгляду в сервісних центрах. Громадянину потрібно їхати машиною чи автомобілем в Львів, Запоріжжя чи Київ. На жаль, на сьогоднішній день Хмельницького в цьому переліку немає, тому що заборонено видавати сертифікат організації, яка видавала орган сертифікату під назвою «Укрсепро». Всі сертифікати, раніше видані «Укрсепро», можуть прийматись до уваги і розглядатись сервісними центрами, якщо вони видані до 01.01.16 року. На це доведеться витратити щонайменше день, однак економити час, роблячи сертифікат у Хмельницькому, не треба, бо у висновку все рівно доведеться їхати до Львова, Києва чи Запоріжжя. Витратити вдвічі більше грошей. Наталка Бахамент, Олександр Галянт, Ігор Павлюк. Новини телеканал «Ті8+.»